Це Острозький психоневрологічний інтернат. У 4 корпусах цього закладу проживає 120 підопічних. Нині тут свято. Сіла птаха, білокрила на тополю. Ці жінки навряд чи могли б пояснити, що саме вони сьогодні відзначають. Для них соціальна справедливість – це насамперед гаряча їжа, тепла подушка, підтримка персоналу та душевний спокій. Ось тут я проживаю, це моє ліжко. Це Світлана, їй 54. Через хворобу більшу половину свого життя жінка провела у цих стінах. Тут нам добре, їсти дають 4 рази в день. Дивимось кіно, в столові включають дискотеку, ми тут танцюємо, співаємо, розказуємо вірші, читаємо книжки. Кімнати зі свіжим ремонтом, ліжка з новими матрацами та покривалами. На тутешні умови підопічні не нарікають. Поки Світлана розповідає про інтернатне життя-буття, на кухні готують обід. Тут знаходиться у нас перша страва – борщ щавлевий, а на другий у нас картопляне пюре з котлетою, на третій – компот. Поїсти до тутешньої їдальні жінки спускаються 4 рази на день. Сніданок, обід, підвечірок та вечеря завжди повноцінні, стверджує керівництво закладу. І це незважаючи на те, що держава на одну таку людину на добу виділяє лише 4 гривні 50 копійок. Рятуються насамперед власним підсобним господарством. Нині у хліві 25 бичків, 3 корови та 72 свині. З усією цією гвардією тварин допомагають впоратись і підопічні. В них є трудотерапія. І вони приходять нам по мірі можливості, те, що вони можуть працювати, робити, вони підмести, там такі легкі роботи виконують. Щоосені тут також збирають свої овочі. Хліба не купують, його випікають у власній пекарні. На території звели церкву. Втім, усе облаштувати тут так не вдалося би без грошей самих підопічних. Інтернат отримує 75% пенсій цих людей. На рік це близько мільйона гривень. Трохи допомагають благодійники. Майже усі труднощі, каже директор закладу, вдається долати. Одна з основних проблем, яка сьогодні стоїть перед нами, це вирішення питання щодо повернення цих знедолених людей, тобто наших підопічних, в сім'ї, в громади. Тому що людина, який би заклад хороший не був, людина має багне проживати в сім'ї. Щоправда, це не так просто. Більшість цих жінок не мають близьких, а тих, кого сюди віддали діти чи батьки, повернути у родинне коло майже нереально. За 14 років роботи тут, каже Олександр Дмитрук, таке траплялось лише двічі. Ірина Василовська, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».